ОСББ «Газда» в рамках програми розвитку ООН реалізувало вже два проекти. Ось цей будинок на вулиці Коперника у Рівному частково утеплили та провели капітальний ремонт його даху. Вартість цих проєктів – понад 300 тисяч гривень. За словами голови ОСББ Оксани Шостак, спочатку люди ставились з недовірою до програми. Втім, коли побачили реальні результати, сумніви зникли. Під час реалізації першого проєкту кожна квартира здавала по 330 гривень. А от для другого – залежно від метражу. Власники найбільших чотирикімнатних квартир вклали в утеплення будинку по 4 тисячі гривень. А нині вони вже планують наступні проєкти. На цей рік далі знову подаємо заявку, хочемо отримати підтримку, зробити решту, утеплити будинок, зробити цокольний поверх. Ну, ось такі в нас плани. Надіємося, що третій раз прийняти участь і згідні знову здавати 20% від вартості проєкту. Таких прикладів нині у Рівному понад півсотні. Саме стільки проєктів вдалося реалізувати за 6 років діяльності програми розвитку ООН в обласному центрі. Крім того, ця співпраця призвела до створення у місті власної муніципальної програми сталого розвитку, де проблеми громад вирішуються спільними фінансовими зусиллями людей та міського бюджету. Зараз у Рівному зареєстровано 90 об'єднань співвласників. ОСББ є юридичною фірмою, організацією і є неприбутковою організацією. Це велика перевага перед ЖЕКами. Ми не платники ПДВ, ми можемо всю квартплату використовувати на будинок. Ще одним активним агітатором за ОСББ є міський голова Володимир Хомко. Його позиція незмінна. Хто б не був міським головою, хто б не був прем'єр-міністром чи президентом, ЖЕКи не мають перспективи. При тому, що там є дуже багато хороших, достойних людей. Вони будуть працювати в інших структурах за хороші гроші, отримувати задоволення від роботи і надавати нормальні, хороші послуги. У програмі розвитку ООН Рівне серед фаворитів. Тут активно і відповідально поставились до реалізації проєктів, чим і вразили представників ПРООН. Мета наша не те, що досягнута, вона перевиконана. Ми сьогодні були просто вражені тими результатами, які напрацьовані, тими обсягами фінансування, які виділяються на власну муніципальну програму сталого розвитку, на підтримку власних громад міської влади, і нас це дуже тішить. Тим часом міська влада обіцяє і надалі збільшувати кількість коштів на муніципальну програму сталого розвитку, аби ще більше згуртувати людей і допомогти їм вирішити комунальні проблеми. Оксана Жужельська, Сергій Сафта, інформаційна програма «День».